Школярки дев'ятикласниці Стріхівців розробили проект з благоустрою пришкільної території. За виділення 10 тисяч гривень з бюджету селищної ради закупили дерева, кущі та квіти, а ще дві лавки і два смітники. Сьогодні дівчата разом із друзями висаджують рослини на шкільному подвір'ї. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Дівчата-випускниці школи 1-2 ступенів і навчатися в Стріхівцях не будуть. Юлія Дембіцька каже, старалися не для себе. Збиралися з друзями, сказали, що сподобається, що ми молодці, хвалили нас. Ми все одно будемо сюди приходити, у нас молодші сестри, є брати в цій школі, теж для них старалися. Десятикласники Богдан Клівцов і Степан Стрихарчук грають у настільний теніс в Соловковецькій школі. Вони – автори ще одного учнівського проєкту, який втілили. Купили сучасний стіл для гри в настільний теніс. Нам допомагали всі. Ми всією школою хотіли написати цей проєкт, адже теніс на це… Ну, багато учнів нашої школи грають теніс і хочуть до цього мати великі досягнення в цьому. Степан Стрихарчук каже, найважчий етап в програмі «Юніор Старт» був для нього на презентації проєкту перед комісією. Дуже хвилювалися, тому що проєктів було багато і з різних сіл. І ми думали, що можливо таке, що і ми знали, що можливо таке, що він не пройде, але на щастя він пройшов. Третій учнівський проект стосується створення радіовузла в Солобковецькій школі. Обладнання купили, приміщення для шкільної радіоточки ремонтують. Проект розробляла учениця Діана Веремчук. Ідея належить бібліотекарю Максиму Пянковському. Діти підтримали, вони захотіли, щоб в школі не було лінійок, щоб їх збирали на великих перервах. Із нового навчального року з радіовузла лунатимуть шкільні новини, музика, вітання з іменинами. Ведучими і кореспондентами будуть учні школи. Начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка каже, школярі подали на розгляд 17 проєктів, з яких 6 перемогли та отримали по 10 тисяч гривень на їх втілення. Перевага надавалася проєктам, які спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, а також які би сприяли фізичній активності учнівської молоді. Консультант проєкту «Пульс» при Хмельницькому райвідділі Асоціації міст України Анна Сіра каже, керівники громад області впродовж останніх років активно підтримують молодіжні ініціативи. Молоді люди мають нестандартний підхід до вирішення питань і дивляться в майбутнє трошки інакше, ніж дорослі. Тому досить активно по області розвиваються програми підтримки молодіжних ініціатив, учнівських проєктів. Наприклад, одна із таких реалізується в Солобковецькій ОТГ – це програма «Юніор Старт». Програму «Юніор Старт» планують продовжувати, каже начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка. За її словами, в вересні з бюджету ОТГ виділять гроші на ще 6 проєктів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини, Поділля Центр.